Сонечки мої, усім доброго дня. Скажіть мені, будь ласка, хто любить подорожувати? А ви знали, що це може бути ще й онлайн? Завдяки пані Дар'ї ми сьогодні будемо подорожувати новою країною і дізнаємось неймовірно багато речей. Тож, давайте розпочинати. Пані Дар'я, доброго вам дня, ми раді вас вітати. Добрий день, рада всіх бачити, моїх улюблених юних географів. Кіра, вмикай камеру. Теж хочу і тебе побачити. Так, ну, можливо, хтось слідкував за сьогоднішнім анонсом. Ми теж їдемо в країну, яка не так далеко від нас знаходиться, від України, але і країна сусіди з Польщею. Міланочка, що ж це за країна у нас? Вмикай звук. Так. Чехія. Так, ми поїдемо в Чехію. До речі, я не знаю чому, але я якось раніше не показувала вам свої особисті фотографії. Хоча в багатьох країнах я насправді була, які я вам розказую, і розказую власний досвід, але треба, мабуть, колись підготувати вам таку презентацію з моїми фотографіями і з моїми враженнями про ту чи іншу країну, а можливо і власними навіть відео. От, то треба буде якось таке зробити, а сьогодні ми подорожуємо Чехією. Я дуже просила, у кого там є змога, можливо, щоб батьки заздалегідь роздрукували нам ось таку картинку, так? Картинку, на якій зображені різні місця Чехії. О, у когось вийшло роздрукувати таку картинку? Підійміть ручку, у кого є така з собою сьогодні розмальовка? Так, Ірічка, в тебе є розмальовка? Немає. Немає. Я скажу, підійміть ручку, у кого є. Так, Міша, є в тебе, так? Ні, скажи, немає. Немає теж, так. А Міша щось інше хотів сказати, так? Включено. Кажи. У мене немає розмальовки. Добре, а ти щось ще хотів сказати, чи ні? Ось, я був у Прасі. І ось, я знаю, яка столиця. Ух ти, нічого собі, ти був у Прасі. Відповідно, це столиця Чехії, абсолютно вірно. Столиця Чехії, у мене є там на улюбленій музей землеробства. Бо а там ще багато тракторів. І ще там є тварини. Угу. Тому я тобі... Дуже... Вау, нічого собі. Тому тобі, мабуть, музей сподобався, що багато тракторів. Міша любить трактори. Супер. А Міша Демченко підняв ручку. Він теж був в Чехії. Я хочу показати свій малюнок. А ну показуй. Ух ти, патріотичний, дуже красивий, жовто-блакитні кольори. Супер. До нас ще приєднуються учасники. Так, Міланочка. А я буду фарбувати на своїй карті. О, то класно, теж гарна ідея, так, фарбувати теж вже є. Так, в кого немає такого малюночка, нічого зробити, можливо, на наступний раз і зафарбуєте. Я дуже люблю ці розмальовки, тому що вони допомагають вам додатково ще запам'ятати, про що ж ми будемо з вами говорити сьогодні. І так, які ж я для вас свідчення цікаві підготувала, зараз будемо дивитися. Ось така наша неймовірна Чехія. Вона дуже насправді красива країна. Вона невелика, але дуже красива. Прапор Чехії. Мілано, ти нам підготувала, ти завжди нам допомагаєш. У тебе є картинки з різними прапорами. Немає на цей раз тебе прапору. Ось. Ох ти. Так, зараз нам Мілана демонструє прапор. Так, який красивий він. Дивіться, прапор цікавенький, тому що так само, як і в Польщі, до речі, біло-червоний, так? Але чим відрізняється?
От сюди збоку врізається у нас синій такий трикутничок. Тому у кого є олійчики і аркуш паперу поряд, ви можете замалювати собі прапор Чехії. А у кого немає цього, можна малювати на розмальовці, яку я давала. Так, у кого вона є, можна розмальовувати там прапор Чехії. От, далі я вам підготую наступні уроки. Ми вже стільки країн вивчили. Подивимося, чи пам'ятаєте ви країни, в яких ми вже з вами були. Я нагадую, ми були в Японії, і в Китаї, і в Індії, і в Україні, і навіть у Франції, Німеччині, Італії. Що я ще забула? Польща. Ого, скільки ми з вами вже намандрували? Я навіть забула вже всі країни. І от повторити ці якраз всі прапори, пограємо з вами потім гру. Так, кажи, будь ласка, Міланка. А ще ми у Львів подорожували. Так, ну це в Україні, якби межа вже України, правильно, і Львів, і Харків ми дивилися, і Франківськ. Так, в Києві я ще вам екскурсію не встигла провести. От, я сподіваюся, вже достатньо часу, щоб ви замалювали наш прапор Чехії. Чехія знаходиться, дивіться, дійсно в серці Європи. І в Чехії знаходиться центр Європи. Якраз от посерединці Європи. Ліля, гарний дуже прапор, молодець, дуже гарно вийшло в тебе, красиво, молодець. Так, дивіться, скільки країн-сусідів у Чехії. Це Німеччина, ми в ній вже були з вами. І в Польщі ми були з вами. Це Австрія і Словаччина. Вона ось так в центрі країн знаходиться, в центрі взагалі Європи, вважається, знаходиться. Офіційна назва країни називають Чеська Республіка. Столицю нам вже сказав, здається, Міша, він сказав, що це Прага, і він був в Празі. І я була теж в Празі, мені дуже сподобалась столиця Чехії. А грошова одиниця, знаєте, яка? Чим розраховуються, які гроші в Польщі? Не євро, підказка. У них спеціальні є гроші, які називаються... О, Лілічка підіймає ручку, так. Ліль, ти знаєш, які гроші? 100 крона. Так, чеська крона, абсолютно вірно. Крона, у них гроші, грошові одиниці, крони. Так, а от Міша був, можливо, в тебе якісь чеські гроші залишилися чи ні? Випадково ні? Чи так, чи є якісь? От, сама країна дуже старовинна, багато є гарні прапори, бачу, дуже гарні, дякую, що показуєте, дякую, що демонструєте. В Чехії дійсно стара країна, дуже багато різних замків залишилося. От. І окрім цього, дуже історичним є столиця Чехії, це сама Прага. От. Вважається, що в Чехії понад... І 11 об'єктів занесені у спадщину ЮНЕСКО. Златислава, гарний прапор, дякую, побачила я. А хто знає, що таке спадщина ЮНЕСКО? Я дуже часто кажу постійно, спадщина ЮНЕСКО, спадщина ЮНЕСКО. А ви розумієте, що це таке чи ні? Артем, ти розумієш, що таке спадщина ЮНЕСКО? Ні? Так, то ручку тримаєш, потім питання в тебе спитаюся. Так, ага, Мілана мені допоможе, вона найдоросліша. Те, що важливе для країни. Дивіться, це об'єкти історичні, які знаходяться в тій чи іншій країні. І ЮНЕСКО спадщина, тобто це міжнародна організація, яка бере під охорону
цей, наприклад, палац або замок, от, і охороняється. Там тоді заборонено будь-що змінювати, тому що максимально намагаються зберігти це в такому первозданному вигляді, як воно було. І навіть якщо відбувається якась реставрація, тоді там закликаються усі різні архітектори, і обговорюється, як це змінити, чи як там покращити це. От, і це дуже високий статус. Значить, там ця пам'ятка має значення для усього світу. І от в Чехії їх аж 11 таких, це дуже велика кількість. Є такий відомий собор Святого Віта. Ану, Міша, признавайся, був ти в такому соборі Святого Віта? Бачив його чи ні? Бачив? Був? Міша? Тебе питають. Біля! Біля нього був, правда? Так. А скажіть, будь ласка, можливо, хтось, крім Михайла, був у Чехії? А ну, підійміть ручку, хто був в Чехії, можливо, ще? Ага, Артем був. Ага, бачу, добре. Артем, а ти в якому місті був, ти пам'ятаєш чи ні? Був в Чехії, мій дядько в Чехії живе. Ух ти! А в якому місці? Ти пам'ятаєш, в якому ти місці був? Я там не був і не знаю. А, тільки твій дядько живе, я зрозуміла. Так, добре. Матвій, ти теж був в Чехії? Там мій брат живе. Рідний братик, так? Нічого собі, він вже дорослий? Ну, він якось такий. Ага, я зрозуміла. Так, Богдан, бачу твій прапор і бачу, ти собор намалював, дуже гарно вийшло, супер. Так, ну ось такий собор Віта, гарні прапори, дуже гарні всі, бачу, дякую, що показуєте. Це один з найкрасивіших, вважається, готичних соборів Європи, і він, його будівництво ще почалося ж в далекому 14 столітті. От, собор Святого Віта проєктувався як місце коронації, тобто в цьому палаці коронували, да, нового короля там Польщі, от, зберігалися скарби королевської родини, а також був склеп. Склеп – це місце для поховання. Тобто ховали королівську родину. Друге дуже відоме місце самі Празі, і в Чехії сюди люди з'їжджаються, це Карлів міст. Це давнішній стародавній міст, який ще почали будувати за часів Карла IV. В 14 сторіччі. Він відомий тим, що він досить довгий, 516 метрів, дуже широкий, аж 10 метрів, там дійсно багато є де погуляти, а сам міст, він оздоблений різними скульптурами. І ось, наприклад, ось одна скульптура, друга скульптура, вони здаються дуже маленькими, але насправді це такі величезні скульптури і дуже цікаво прогулятися по цьому мосту. Що не цікаво, що не дивлячись на те, що багато історичних таких будівель є у Чехії, намагаються будувати і нову сучасну архітектуру. Так, всі туристи намагаються приїхати до танцюючого будинку. От, це такий символ сучасного сучасної архітектури. Його збудували в 94-му році. І танцюючий будинок, бо бачите, як він так цікаво загинається. Наче вигнута така жіноча, кажуть, вежа. От. І є ще досить відомий біля собора Віта Празький град. Празький град занесений навіть в книгу рекордів Гіннеса, бо він має довжину 570 метрів і ширину 130 метрів. Це є один з найбільших замків світу. Празький град, або кажучи, Празька фортеця, традиційна резиденція чеських володарів. От. Ну,
я думаю, що якщо Міша був у Чехії, у Празі, то він теж це бачив. То, бо як підійматися до Святого Віта собору, то обов'язково бачиш в Чеський град. А тепер, якщо ви пам'ятаєте роздруківку, яку я вам давала, ми проговорили ось і вже подивилися прапор Чехії. От, ми також з вами подивилися, що ще територію Чехії, але бачите, тут довкола ще є футбольні м'ячі. До чого їх тут намалювали? От, тому що в Чехії є такий цікавий стадіон, він називається Страговський стадіон, розташований на вершині Страковського пагорбу в самій Празі. Але чим він цікавий? Він має найбільшу в світі площу поля, аж 63 тисячі метрів квадратних. Подивіться на цей стадіон, скільки там полів вміщається, дивіться, одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. 8 полів розташовано в межах одного стадіону, а поряд такий повноцінний ще стадіон стоїть там, де проводять футбольні матчі. Трибуни цього стадіону можуть вмістити аж понад 220 тисяч глядачів. Це уявіть, скільки людей взагалі. От, ось такий є стадіон. От, ну, оскільки багато цікавих історичних пам'яток є в Чехії, сучасних, дуже сучасних багато будівель добудували, як оцей танцюючий будинок, або ось дивіться, яка скульптура теж вона рухається. Це приваблює туристів, аби відвідати Чехію. От такі-то справи. Міша, що ти хотів додати? В тебе ручка піднята, ти щось хотів сказати? Але про Чехію, добре? Не так, не так. Про що-небудь. А оце? Ти знайшов чеську крону! Ану, покажи. Ух ти, Міша, як гарно, дякуємо. Класно. Національна валюта, так? Круто. Монетка замку. Замок, який ми тільки ще дивилися. А ну показуй, Міш, покажи. Вау, як гарно. Клас. Супер. Дякуємо тобі, дякуємо, продемонстрував. Так. Олічка, в тебе теж це чеська крона? Так? Оль, да? Так. Ти теж у Чехії? Ні. Була раніше в Чехії, так? Чи твої батьки? Так, буде. Ти була, так? А в якому ти місці була, ти пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Пам'ятаю. Кірочка, що ти хотіла додати? Я хотіла показати, що в мене ще посередин. Ну, прекрасно, але це не стосується нашого уроку. Давайте всі ваші іграшки ви покажете вже в кінці уроку. Так, я ще хочу показати свої власні фотографії з Чехії. Коли-небудь треба їх на комп'ютер мені скинути, щоб я вам показувала. Дивіться, це танцюючий дім. Ви бачите? Оце я стою, це танцюючий дім. Це архітектура Чехії, яка гарна, ті, що картинки ми дивилися. А це національна страва, такий крученик, він солодкий, всередину нутеллу заливають, і усюди на вулицях в Чехії продаються такі смаколики, люди приїжджають їх поїсти. От. Ну і сучасні теж різні архітектурні прилини вздовж річки вистроїли таких, дивіться, жовтеньких пінгвінів. От. Ну, дійсно, дуже красива така Чехія, мені дуже сподобалася. Ось це собор Віта, дивіться, який ми тільки що дивилися з вами. От так. Добре, а ще таке цікавеньке, що в Чехії придумали для дітей. В
Чехії придумали мультфільм, який був дуже популярний, і зараз він популярний, вже його переробили на сучасний лад. Це мультфільм про крота. Можливо, ви знаєте цього персонажа, а якщо ні, то сьогодні дізнаєтесь разом зі мною. Що цікаво, чому цей мультфільм став популярний у всьому світі? Тому що він без слів, а там лише сюжет, подорож крота, маленького, невеличкого. І його розуміють, цей мультфільм у всьому світі. Він дійсно розійшовся, розлетівся по всьому світі, всі діти його дивилися. Тому я зараз вам пропоную переглянути разом зі мною коротеньку серію мультфільма про крота. Увага на екран, добре? Готові дивитися? Так. Так, наш мультфільм про крота. Цей мультфільм придумали ще раз у Чехії. Це чеський персонаж. От. Добре, зараз я зроблю, щоб звук було всім чутно. Поїхали дивитися на екран. Можливо, вам сподобається, і вдома будете дивитися цей мультфільм. Thank you.
Ку-ку. Нарешті подружилися друзі, так? Один одного дражнили, і в кінці подружилися. Міша, що ти хотів сказати? Я хотів сказати, що він для мене смішний. Смішний? Ну, це мультфільм про кролик. Там багато серій, різний є сюжет, але цей мультфільм придумали от в Чехії, будете знати. І цей мультфільм відомий у всьому світі, тому, можливо, після нашого заняття ще подивитись якісь серії. На сьогодні у нас все. Я всім дякую за заняття. Роздруковувати роздруківки і розмальовувати. Мілан, що ти сьогодні за урок встигла розмалювати? Розкажи нам. Я успіла замалювати майже цілий замок. Ух ти, так. Давайте всі малювали, хто прапори малював, покажіть мені прапори, хочу подивитися. Так, зроблю нам на пам'ять красиву фотографію. Ух ти, які гарні прапори Чехії. Супер. Пані Таня, звертайте увагу, Міша Бойченко показує нам обкладинку з цього мультика. Бачу, так. Боже, Міша, в тебе все є про Чехію? І гроші, і книжка, і це нове. Про кротиків. Це у тебе книжка якраз, так? Так. Яку ми зараз дивилися? Подивіться, дітки, якраз книжку, яку ми мультфільм тільки що дивилися. Ух ти! Це такі самі історії, як ми дивилися, тільки тепер уже. Книжка. Супер, супер. Дякую всім за урок і до зустрічі на наступних. Па-па, до побачення. Дуже вам дякую. До нових подорожей, мої любі. Бувайте. Гарного всім дня.